я насправді навмисно оцей пункт 8.1 про лінійні функції вам розписував дуже детально, щоб зараз швидко все проскочити і вийти на те, що потрібно. І так, 8.2, дві лінійні функції. Дві лінійні функції. Значить, нехай L над P у вас векторний простір. Будь-яке відображення А з множини L, де картин добуток на L, в поле P, називається функцією двох векторних аргументів. Значить, будь-яке відображення А, L на L, в поле P, називається функцією двох векторних аргументів. Будь-яке відображення таке називається функцією двох векторних аргументів. Так от, функція двох векторних аргументів називається білінійною, якщо вона є лінійна, по кожному з аргументів. Значить, це буде білінійна, якщо вона є лінійна по кожному аргументу. Що означає лінійна по кожному аргументу? Префіксованому іншому. Так? Тобто, А від x плюс z дорівнює А від x, z плюс A, y, z. Да, другий аргумент фіксований. І A від лямбда x, y дорівнює лямбда A від x, y. І лінійність по другому аргументу A від x, y плюс z дорівнює A від x, y плюс a від x, z, і a від x, лямбда, y, рівня лямбда, a від x, y. Ну, це все зрозуміло. І от, наприклад, якби в нас була півтора лінійна функція, то тут у вас з'явилися рисочки. Да? Якби це вона була наповнена комплексних чисел, то тут з'явилися б рисочки. А далі, по суті, теорії всі майже не відрізняються. Так, приклади білінійних функцій. Приклади білінійних функцій. Ну, я наведу тільки один приклад. Ну, може два, давайте наведу два приклади. Так само ми розглядаємо у вас простір усіх неперервних на відрізку АБ функцій. І можна розглянути, значить, для пари F і G. Можна розглянути одна білінійна функція f інтеграл від a до b f від x на g від x dx. Ну, це якраз буде, от якщо брати таку науку, яка називається функціональний аналіз, це якраз буде скалярним доводом. В повному його значенні. А можна розглядати, наприклад, таке f від g відображається подвійний інтеграл від a до b, від a до b, k від x, y, на f від x, на g від y, dx, dy. Ну, от можна брати, наприклад, таку dk від x, y, це також якесь ядро. Так, функція неперервна на квадраті ab на b. Так, наша теорема 107. Теорема 107. Теорема 107. Значить, якщо А у вас білінійна функція, А, L, L, P, так? А, X, Y, X, Y, вектори з векторного простору A, причому, нагадую, є 1 і так далі, є N, це у нас базис векторного простору L, то тоді значення функції A від векторів X і Y визначається формулою. Тож вона буде така подвійна сума I від 1 до N, сума G від 1 до N, A і G те, X і те, Y G те. Тож це повна аналогія з теоремою 103. Так? Тільки для білінійних. А враховуючи ті зауваження, які випливають з доведення і так далі, це можна записати ось у вигляді
координатний рядок вектора x в базисі є на матрицю А є і на координатний стовпчик вектора x в базисі є. Значить, де А і Ж? А і Ж – це значення функції А на базисних векторах є і та є Ж. Матриця А є – це якраз матриця, складена за цих елементів А і Ж. Вона називається матрицею білінійної функції в базисі є. Вона називається матрицею білінійної функції в базисі є. Ну і зрозуміло, що x координатний стовпчик вектора x в базисі є, це буде x1 і так далі, xn. А координатний стовпчик вектора y в базисі є буде y1 і так далі, yn. Це все зрозуміло і навпаки. Тобто для будь-якої матриці А є, яка складається з елементів А і Ж, та формула, оця формула буде визначати у вас білінійну функцію. Все доводиться аналогічно так само, тільки от. Так, є питання з цього приводу. Тут все так само, я ж кажу, я спеціально показував все нелінійне, щоб тут вже час не гаяти. Теорема 108. Теорема 108. Так само легко і просто можна довести, виглядає таким чином. Матриця білінійної функції А в базисі Б обчислюється за таким. Матриця переходу С від Є до Б транспонована на матрицю А в базисі Є і на матрицю переходу С від базису Є до базису Б. Так само дуже легка і проста вправа показати, що це буде дійсно так. У вас приклад є для лінійних, все робиться аналогічно. Так, і тепер теорема 109. Ранг матриці білінійної форми не змінюється при переході до нового базису. Ранг матриці білінійної форми не змінюється при переході до нового базису. Ранг матриці білінійної форми не змінюється при переході до нового базису. Доведення надзвичайно просте, красиве і ґрунтується на теоремі про ранг добутку матриці. Да? Аж можна що написати? Ну, давайте вже тут буду писати. Значить, ранг матриці А в базисі Б дорівнює рангу, заміняємо на С від Є. Я йде не шо, вже не буду писати індекси від Є до Б, для того, щоб пришвидшити її. Не знаю, С транспоновано на А в базисі Є і на С. Так? І за теоремою про ранг добутку матриці, да? Значить, цей ранг не перевищує мінімального із рангів. Ранг S транспоновано, ранг матриці А є і ранг матриці S. Правильно? Але матриця S – це що таке у нас? Це матриця переходу. Так, між двома базисами. Матриця переходу між двома базисами, вона є якою? Завжди. Невиродженою. Ну правильно, вона є оборотною, то все зрозуміло, але найголовніше, вона зараз для нас невироджена. Що означає невироджена за означенням? Що її ранг дорівнює n. Правильно? Значить, дивіться, що у вас виходить? У вас виходить, це дорівнює мінімальне з чисел яких?
Дивіться, оскільки S не вироджена, то і транспонована до неї також буде якою? Не вироджена. Да? Значить, буде N, буде R від A в базисі E, буде E. І очевидно, що оскільки ранг матриці А не може перевищувати N, то мінімально серед цих трьох чисел це буде що таке? N від A і E. Правильно? Тобто що ми показали? Що ранг матриці білінійної форми А в базисі Б не перевищує ранг матриці білінійної форми А в базисі Е. Але таким же самим чином ми можемо показати і інше включення, да? Точніше іншу нерівність. А отже, звідси впливає, що ранги будуть якими? Рівними. Що і треба було довести. Наша остання теорема 109 дає можливість формулювати наступне означення. Рангом білінійної функції А називається ранг матриці цієї функції в довільно вибраному базисі. Так? І так само білінійна функція називається невиродженою, якщо є ранг дорівнює розмірності векторного простору. В протилежному випадку білінійна функція буде виродженою. Ну і ще щось слід сказати. Ще раз, так би мовити, підкреслити, що ранг білінійної функції від базису не залежить. Тобто це є характеристикою саме білінійної функції. Все. Ставте паузу.